Менше грошей на інфраструктуру та будівництво витратить Україна наступного 2024 року. У держбюджеті на наступний рік не буде капітальних інфраструктурних видатків. Загалом же уряд пропонує збільшити видатки державного бюджету на 317 мільярдів. З них 303 мільярди гривень піде на потреби оборони. Майже 196 мільярдів гривень хочуть виділити для забезпечення Збройних сил України. Закупити нову техніку для військових хочуть на більш ніж 13 мільярдів гривень. 40 мільярдів пропонується спрямувати Національній гвардії і для видатків на грошову винагороду військовослужбовцям, а також на закупівлю спеціальної техніки. Ну, ми розуміємо, що остаточні цифри, ними можна буде оперувати вже після того, як парламент проголосує відповідно кошторис на наступний рік. Зараз, в тому числі, зосередимось на тому, що зроблено вже. І не тільки на цьому. Доєднуємо Олександра Каву до розмови. Це заступник міністра фінансів України. Пане Олександре, наші вітання вам. Добрий вечір. Доброго вечора. Скажіть, пане Олександре, от станом на сьогодні, а яка кількість інфраструктурних проєктів на цей 2023 рік реалізована вже? Ну, загалом в нас був фонд ліквідації, він був і є в бюджеті 2023 року, ліквідації наслідків збройної агресії проти України. І за рахунок коштів цього бюджету, це близько 50 мільярдів гривень, були профінансовані об'єкти як оперативного відновлення, тобто автомобільні мости, дороги, необхідна інфраструктура в тих регіонах, які постраждали від збройної агресії, так само і деякі об'єкти, які необхідні для надійного забезпечення роботи і функціонування тих населених пунктів, які знаходяться вже на звільненій території. Це тисячі об'єктів, точну цифру сказати дуже складно, тому що це є динамічний показник, але за рахунок цього фонду цього року фінансувалися і продовжують фінансуватися вкрай важливі ж для життєдіяльності нашої країни об'єкти. Пане Олександре, а хочеться уточнити, все ж таки, ну, зараз закінчується вересень, у нас об'єктивно ще 3 місяці до кінця 2023 року. Чи можете привідкрити, наприклад, якісь амбітні інфраструктурні проекти, які плануються завершити до кінця поточного року? Ну, в першу чергу, це питання водопостачання для регіонів. В першу чергу це Миколаївська, Дніпропетровська область і Херсонська область, які втратили то джерело постачання води, яке в них було спочатку, це Каховське водосховище. Після тих подій, які сталися і призвели до руйнування дамби, водосховище, по суті, зникло, і відповідно ті водозабори, які були зроблені для постачання прісної води для великих міст, вони, ну, великих міст, маленьких міст, для сільського господарства були втрачені. І для цього уряд докладає максимум зусиль, щоб поновити забезпечити стабільне водопостачання для усіх населених пунктів, як для жителів, так і для промисловості. Ну, я думаю, що всі чули про водопостачання, проблему водопостачання в місті Кривий Ріг. Це друге за величиною місто Дніпропетровської області, де проживає близько 600 тисяч чоловік, і вона отримувала водопостачання в першу чергу із Каховського водосховища. Схожа проблема є і в місті Миколаїв. Це місто, де до початку війни проживало майже 500 000 громадян. Так само проблема водопостачання цього міста зараз вирішується. Пане Олександре, на вашу думку, ми цього року поборемо ту от болячку, яка у нас існувала і до повномасштабного вторгнення, коли умовно кінець року, бюджетного року, а гроші не використані. Гроші, які передбачені там на відновлення, на прикладі інфраструктури. Цього року можна буде сказати, що, ну, там, якщо не 100%, то 98% буде використано. Можна, звісно, буде так сказати, але бюджет цього року він був дуже динамічний. На жаль, збройна агресія проти нашої країни не закінчилась, вона продовжується. І ми кілька разів цього року коригували державний бюджет для того, щоб фінансувати нагальні видатки, які з'являлися внаслідок бойових дій. Ну і, звісно, ми збільшували обсяги фінансування заходів з безпеки і оборони для підтримки наших збройних сил та забезпечення їх сучасним озброєнням.
І тоді я вже перепитаю про держбюджет наступного 2024 року. Звісно ж таки, ми говоримо тільки про плани зараз, тому що він ще не затверджений Верховною Радою України. Тим не менш, от ви сказали, що був проблемний достатньо 2023 рік, що доводилося коригувати. Які плани, чи буде він більш збалансований, і які плани щодо відновлення інфраструктури? От на це, ну, тут можна оперувати кількома цифрами, але я б зараз це не став робити. Бюджет 2024 року він вже знаходиться у Верховній Раді, тобто уряд його ухвалив. І зараз питання за народними депутатами, які мають його ухвалити в двох читаннях і в цілому. І тоді вже проект бюджету буде відправлений на підпис президенту. І лише після підпису президента цей бюджет набере своєї чинності. Що стосується пріоритетів бюджету, проекту бюджету 2024 року, то майже половина видатків – це кошти, які будуть спрямовані на безпеку і оборону. Особлива увага буде дана фінансуванню виробництва озброєння в Україні, тому що це не лише забезпечення зброєю наших військових, але й створення нових робочих місць, нових технологій для того, щоб ми менше залежали від імпорту і більше виробляли в себе в країні, а після закінчення війни ця галузь може стати основою для українського експорту. І експортуватимемо різні види озброєння. Окрім цього, в бюджеті на 2024 рік закладені заходи із підтримки української економіки, тому що українська економіка – це і робочі місця, це і податки, це і експорт. І якщо цього року ми менше уваги приділяли відповідним заходам, то наступного року поки планується понад 30 мільярдів гривень спрямувати на відповідні програми. Це і програма здешевлення кредитування для українських підприємців та малого середнього бізнесу, так звана програма 5-7-9. Це гранти для розвитку малого підприємництва і в окремих галузях. Це підтримка сільського господарства. Окрему увагу так само ми приділимо розвитку машинобудування для сільськогосподарської промисловості. Це дозволить і відновити робочі місця, і так само дасть можливість українським аграріям, які втратили частину свого майна під час збройної агресії, за більш доступною ціною відновити сільськогосподарську техніку і відповідно вже наступного сезону використовувати сучасні українські машини в аграрному секторі. Пане Олександре, наскільки важко шукати гроші за кордоном у наших міжнародних партнерів? А якщо ми їх знаходимо, то переважно у якому вигляді? Це інвестиції, чи це гранти безповоротні, це кредити, де під мінімальний відсоток? В проект бюджету на наступний рік, так само як і в бюджеті на 2023 рік, закладено, що половина доходної частини нашого бюджету буде формуватися за рахунок коштів від наших партнерів. Це і грантові кошти, які надаються Україні на безповоротній основі, це і кредити, які даються нам з пільговими відсотками, тобто це або нульовий відсоток, або трошки більше нуля, і значним періодом канікул по обслуговуванню таких кредитів. Тому що, на жаль, зараз наша економіка зазнала значних руйнувань. Ми чудово розуміємо, що, наприклад, в Маріуполі знаходились два найбільших металургійних комбінати. Тобто це Азовсталь і Маріупольський медкомбінат імені Ілліча, які забезпечували половину виплавки української сталі. І відповідно, якщо раніше ми могли експортувати продукцію з високою доданою вартістю з цих підприємств, то зараз у нас такої можливості вже не буде. Плюс ті обмеження по експорту, які існують через блокування Російською Федерацією наших портів, не дозволяють усім нашим виробникам вивозити свою продукцію на зовнішні ринки в тих обсягах, які були б для них прийнятними і відповідно з прийнятною вартістю. Тому що треба визнати, що блокування портів, воно призводить до того, що експорт української продукції на зовнішні ринки стає істотно дорожчим і відповідно втрачається конкурентоздатність для окремих українських товарів на зовнішньому ринку. А локальні проекти, багато бажаючих цього року вкладатись саме у них? Там
той чи інший міст, десь там вулиця чи селище, чи критична інфраструктура, залізниця. Та сама, до речі, залізниця. От. Ну, що стосується об'єктів критичної інфраструктури, то, як правило, такі об'єкти фінансуються за рахунок центрального та місцевих бюджетів. І так само є приклади, коли окремі міста, окремі уряди допомагають громадам відновлювати якісь об'єкти важливої інфраструктури або навіть житловий фонд. Є такі прецеденти і в Ірпіні, і в Бучі під Києвом, і в інших регіонах. Але це в таких випадків стає все більше і більше. Проте ми розуміємо, що потреба є значно більшою, ніж ті можливості, які ми зараз маємо. Але вже після перемоги можна буде активніше займатися і такими питаннями. І про критичну інфраструктуру. Я ще окремо хотів би про залізницю запитати, тому що теж, чи існують зараз проекти по відновленню тих чи інших шляхопроводів, ну, залізничних шляхопроводів. Так, в 2023 році «Укрзалізниця» доволі активно працювала як над ремонтом колій, тому що, на жаль, минулого року через початок збройної агресії були скасовані багато планів по регламентних ремонтах залізничних шляхів. От, і окрім цього, була окрема програма по відновленню зруйнованої інфраструктури. От усі об'єкти ми називати не будемо, але, наприклад, той самий міст у залізничній Ірпіні, який всі бачили, от який був зруйнований під час окупації цього міста, він і був відновлений, і відповідно поїзди можуть без проблем рухатись із Києва в напрямку Ірпіня, Бучі і далі в напрямку Коростені. Спасибі, пане Олександре, вам за те, що доєднались і за ті подробиці, які розкрило. Олександр Кава, це заступник міністра фінансів України. Він був на прямому відеозв'язку.